У мікрорайоні Пентагон біля будинку 109 по вулиці Ілони Зріні нині людно та весело. Тут зібрались і діти, і дорослі. Мета заходу – презентація нового проекту громадських ініціатив. Мова йде про створення громадського простору «Софіїн двір». Наш проект створення громадського простору в Софіїному дворі зареєстрований за номером 1. Він проходить експертизу. Передбачено проектом, ви можете бачити, це є облаштування цієї території, де буде поставлена лавка пергола, де буде поставлена шафа для книг в вигляді телефонної будки англійського стилю. Потім передбачено також по проекту встановлення ліхтаря з сонячними батареями. І ще передбачено облаштувати під'їзд номер 1, де жила Софія Маліло, розписами. Зробити ремонт і зробити розписи у вигляді віршів. Написати вірші, декілька віршів, які вона писала саме про нашу Україну. У будинку номер 109 колись жила відома поетеса Софія Малельо. Саме на її честь назвали цей двір. Нинішня ініціатива активістів – створити не просто зону для відпочинку мешканців мікрорайону, а й заохотити їх до творчості. Цей проєкт виник вже 2 роки тому як власний проєкт. Тобто ми відразу його розпочали як проєкт, присвячений створенню живої пам'яті Софії Малельо. Ми розуміли, що ми хочемо далі просуватися в цьому. Ми це створили, ми це подали своєчасно. Зараз комісія це розглядає. І я хочу сказати, що положення дуже гарно в нас розроблено. Там немає рамок, що ви можете або тільки це, або тільки це. Там є тільки рамки, які до коштів відносяться, тобто до суми. Наш проєкт – це не просто озеленення, чи це не просто прибирання території. Ні. Наш проєкт називається «Створення громадського або публічного простору». І ми його назвали «Софіїн двір», оскільки він вже існує. Автори громадського простору не просто розказали містянам про сам проєкт, а й показали наочно усі об'єкти, що тут планують встановити. Як бачите, це проєкт. Тут будуть розміщені так звані лавки-перголи. Тут буде встановлена шафа для книг. Ми хочемо, щоб вона тут була. Ініціативу створення громадського простору мешканці мікрорайону підтримали. Кажуть, це дасть поштовх для розвитку цікавих ідей, також проведення активних і пізнавальних занять для молодшого покоління. У нас дуже багато діток. Діти в нас гуляють тільки на нашій площадці. Площадка така вже дуже стара. І взагалі в них немає такого куточку, де можна їм буде збиратися, де можна було організовувати концерти, співати. Тому що діти в нас дуже ініціативні, тому що занедбані двори ми бачимо кругом. А так все-таки буде красота в нас. І я дуже рада, я підтримую. Ми всі підтримуємо, всі представники з нашого будинку, ми всі підтримуємо, дуже раді. Громадський простір «Софіїн двір» – один з 12 проєктів, що вже подали на розгляд комісії міської ради громадські активісти. Хоч вони й дещо відрізняються між собою, мета у всіх одна – зробити кращим рідне місто. Порівняно з Ужгородом, в Ужгороді подали 72 проєкти, в Мукачеві – 12. Набагато менше, але проєкти, скажімо так, якісні. Переважно мешканці подають на якісь, скажімо, об'єкти благоустрою, на дитячі майданчики, на якісь лавочки, ліхтарі, ремонт під'їздів. Мукачевці підійшли до цього набагато творче. Ми бачимо вже кілька проєктів, які дійсно дуже цікаві, дуже унікальні. Це дуже радує, що хвиля ініціатив в Мукачеві піднімається, знаходить своїх прихильників. Люди самі вирішують, що найкраще змінити в місті Мукачеві. Голосування за проекти розпочнеться 1-го і буде тривати до 15 листопада. Переможні проекти отримують фінансування з громадського бюджету і будуть реалізовані вже у 2018-му.